Різдво, власне, господині будуть готувати 12 страв, одягнуть, власне, сім'я одягне вишиванки, а також багато хто для Різдва використовує саме глиняний посуд. Як він створюється, які існують техніки, про це і не тільки будемо говорити прямо зараз. Я думаю, зі мною погодяться всі, що куття смакує найкраще саме з глиняної макітри. Я не знаю, можливо, є аналог, можливо, є синонім до цього слова, але в мене це називають макітра. Зараз ми дізнаємося у людини, яка 100% знає, яка з нами поділиться. Це співорганізаторка фестивалю та громадської організації «Несвяті горшки ліплять» пані Уляна Джигринюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Правда, ми вже анонсували спочатку тижня, бо ми планували запросити людину, яка точно знається на кераміці, анонсували про те, що ми дізнаємося більше про різноманітні техніки і бачимо вже наочно, що технік є, направду, немало, тому що чи не кожна посудина, чи не кожен керамічний виріб відрізняється, так? Якщо говорити про техніки, у яких виконані саме оці предмети, які зараз у нас у студії, це які? Ну, тут присутній теракотовий посуд, чорнодимлена кераміка, поливана кераміка, молочена кераміка, ну, та розписана. Угу. Ну, власне, кераміка, яка існує в природі, я намагалася принести вам, щоб ви побачили, які види бувають. Від чого залежить, власне, оця назва? Від способу виготовлення, від матеріалів, які задіюються саме от в процесі? Так, так. Різні матеріали, різні техніки вже пізніше. Єдине, що об'єднує ці всі роботи, це те, що глина, руки майстра і гончарне коло. Без гончарного кола, без глини і без рук майстра абсолютно неможливо нічого зробити. Можна ліпити вручну, без гончарного кола, але, власне, ці твори... Вони не будуть відцентровані, вони не будуть... Це не буде так якісно і так красиво. Ну чому? Буде і якісно, і красиво, але... Гутики ж можна ліпити без... Але, розумієте, серед таких професійних, можу сказати сміливо, так, людей, можна сказати, що робити з пласта, робити ковбасним методом, посудом, можливо. І це можна навчити, ну, якщо задатися ціллю, можна навчитися, так, але опанувати гончарне коло – це вже складніше. Тому все-таки мистецтво створення форми на гончарному колі, коли ти контролюєш цей процес і можеш передати форму, ну, це... Дорогого вартує. Я більше як впевнений, що найвидовищніше – це побувати саме на цьому фестивалі, так? Який проводиться щороку, якщо не помиляюсь. Так, вже тричі він вже, був. Вже тричі ви проводите його на Тернопільщині саме. В Тернополі. В Тернополі. Ну, мається на увазі, але з'їжджаються майстри з усієї країни. Так. Так? Кожен привозить частиночку себе, частиночку свого мистецтва. Хто був, той знає, хто я був, я бачив. Оці всі глиняні вироби, вони є десь локально, припустимо, якщо фестиваль закінчується, у Тернополі, чи це музейні виставки. От знаємо, що нещодавно проходила виставка, якщо не помиляюсь, вона ще досі триває, пана Сергія, це саме... Чорнодимлена кераміка, так. Чорнодимлена кераміка, так. Так, виставка ще триває, і, до речі, власне, якщо ви хочете побачити, як виглядає справжня макітра, то я пропоную вам відвідати виставку. Я хотів потримати це питання на сам кінець, до смерті. Смачненького, макітра. Так, то, власне, в нас там на виставці була різдвяна зірка, це ми мали на увазі центр різдвяного столу макітра, в який подається куття, тому що, ну, власне, без макітри, мені здається, що і Різдво буде не таке. Абсолютно точно. Так. А на рахунок, де можна роботи придбати? Ну, зараз є, у Фейсбуці є спільнота, так? Угу. Кожен майстер має свою сторінку, намагається реалізовувати свої роботи в такий спосіб. І коли люди купують роботи, вони цим підтримують майстра. Абсолютно. І надихають його творити далі. На фестивалі це, ну, дуже класно, коли майстри приїжджають зі своїми роботами, і вони можуть показати, але формат фестивалю, він не дозволяє роздивитися, тому що є багато активностей, всюди подій, і люди, ну, важко сконцентруватися на чомусь одному. Тому ми прийняли рішення протягом року в Тернополі, власне, Тернополю це пощастило, тому що це буде відбуватися в Тернополі, ми будемо проводити виставки, ну, активних учасників, майстрів, які
хочуть проводити свої персональні виставки в місті Тернополі, щоб люди могли прийти, роздивитися, розпитатися, полюбуватися і подивитися на такі твори, які неможливо провести на фестивалі. Кого вже вдалося провести після фестивалю? Скільки виставок вже відбулося? Відбулося дві виставки. Перша виставка була Володимира Довгана, власне, це його перчик представлений. Так. А друга виставка Сергія Івашкова. Власне, чорнодимлена кераміка. Так, чорнодимлена кераміка, і він дуже багато робить посуду традиційного, тому що є традиційна кераміка, а є вже сучасна, є авторська кераміка. Сергій більше працює з традиційними посудом традиційним. І, власне, до Різдва його виставка, для того, щоб люди могли побачити, як в сучасному інтер'єрі, при сучасних меблях, при краватках, при метеликах можна використовувати чарівний глиняний посуд. Клас. І бути сучасним, але заодно цінити і шанувати свої традиції. Так. Зрештою, багато хто з людей не просто хоче придбати цей виріб, а й хоче ще й навчитися його виготовляти власноруч. Я думаю, багато таких ентузіастів є. Зрештою, чи можна у Тернополі навчитися виготовляти глиняний посуд? І чи особисто ви даєте майстер-класи з виготовлення? Мені пощастило, мій чоловік гончар. На хороших людей абсолютно. Це, направду, маю таке щастя. Може, то глина має таку енергетику? Глина в моє життя прийшла набагато пізніше, ніж хороші люди. Так, але в Тернополі є школа народних ремесел, яка є колискою майстрів нового покоління в нашому місті. Так? І, власне, там є гурток гончарства, де мій чоловік декілька років працював і навчав діток. Зараз склалися обставини, що він працює вдома. Але хто має бажання, той може навчитися, звичайно. Мене цікавить таке також прагматичне питання. Припустимо, гончарний круг. Він знаю, що є навіть електричні, бо мої друзі замовляли якийсь суперсучасний, ледь там не з Німеччини, привозили. Скільки місця потрібно вдома? Достатньо маленького куточка на балкончику? Теперішні технології дозволяють взагалі. Гончарне коло є таке, як, я не знаю, менший за цей столик, є більший. Залежить, який ви придбаєте собі. Що ви собі на маленькому вчитися простіше, бо залежить від потужності, там, скільки кілограм глини він може потягнути. Балкона достатньо. Абсолютно точно. Зрештою, читала таку інформацію, що глина – це такий енергетичний матеріал, і він заряджає позитивом, коли з нею працюєш, так? І трішечки забирає оцей негатив, який інколи хочеш чи не хочеш, все ж таки накопичується протягом життя, протягом, зрештою, навіть дня. Чи це правда? Як впливає глина на емоції? Чисто правда. Ще не було жодної людини, яка пішла би з поганим настроєм з наших майстер-класів. Тобто, люди дійсно залишають негаразди всі десь за межами і в глині втілюють свої емоції. Це дуже класно. Навіть, скажу, у нас такий момент був цьогоріч на фестивалі, у нас був глиняний басейн, де і діти, і дорослі борсилися в глині. Так? Це круто. Так, це було дуже цікаво і смішно, але надихнула на нас дівчинка, якій 2 роки, вона прийшла до нас на майстер-клас, вона як ручки опустила в мисочку з глиною. І батьки її не забороняли, дозволяли, так? І вона, ми на неї дивилися, каже, слухай, я знаю, що ми зробимо цього року на фестивалі. Ми зробимо це і для дорослих. Ну, і насправді це, так, по-модному, зайшло, так? Зайшло всім. Дуже-дуже гарно. Ми, зрештою, бачимо, що окрім посуду, так, який ми можемо використовувати так більш практично, у нас ще є прикраси, які ви з собою принесли. Хоча найпоширеніший є посуд, так? З глиняних виробів саме посуд, а потім прикраси. Що складніше виготовляти? Тому що бачимо, що прикраси не просто виготовлені з глини, вони ще й розфарбовані, і візерунки доволі такі маленькі. Що складніше виготовляти? Я вам скажу так, вам складно в прямому ефірі працювати професіоналом? Я думаю, що ви працюєте, вам це подобається, ви від цього отримуєте задоволення, це видно. Так само і майстер з глиною. Комусь складніше намисто робити, комусь посуд. Це розумієте? Все індивідуально. Людина, яка любить свою роботу, вона буде творити, і їй це не буде важко. Я не можу так сказати, що важче, що легше. Коли ви любите свою роботу, це не складно. Все в задоволенні. Так, ви просто працюєте, отримуєте задоволення, і від цього отримують задоволення всі оточуючі вас люди. Власне, на тих емоціях був створений фестиваль, тому що класні люди, класно спілкуються, чому це не показати на загал, так? І всі відвідувачі фестивалю і виставок, вони це відчувають і хочуть прийти ще раз.
Зрештою, про фестиваль. Бачимо, в брошурці вже вказані дати фестивалю, який відбуватиметься вже наступного року, у 2020 році. Що зміниться, так? Тому що кожного разу організатори будь-яких фестивалів і івентів, вони кожного року щось додають нове і нове. Чи більша географія учасників, можливо? Чи ще якась цікава атракція на кшталт басейну з глиною, так? Басейн буде, але більший, бо були скарги, що він був замаленький. Так, цього року будемо намагатися зробити більший і хочемо зробити цьогоріч привезти піч, у якій будемо готувати на дровах страви в глиняному посуді. Кожен майстер дасть свій посуд, який там він вважає, чи макітру, чи баняк, чи і на очах будемо розпалювати цю піч дровами, і там будемо готувати їжу і зразу пригощати гостей. Це буде ефект. І на сам кінець в мене коротеньке питання. Окрім посуду і прикрас, що доводилось вам найчудернацькіше, найфантастичніше бачити із глини? До чого настільки креативні майстри доходять, що просто задивуєшся? Можливо, це якесь щось, не знаю, людина. Найбільше, що звичайно, найбільше вражають, це майстри з Китаю. Коли вази з розміром там в будинок, і для цього робиться спеціальна піч, і це розписується подетально, це вражає. Настільки ви так, так. А те, що ми робимо, вогняні скульптури чи там мініатюрки якісь. Ну, не знаю, я на кожен виріб можу дивитися і розповідати дуже-дуже довго. Вони всі для мене прекрасні. Найкращий спосіб познайомитися з тим всім – це просто відвідати фестиваль гончарів «Несвяті горшки ліплять», який відбудеться 23-26 липня наступного року, 2020-го. Часу ще предостатньо, але зважаючи на те, що Різдво і Кутя, і Макітра, і це все дуже тематично, ми вирішили про це поговорити саме зараз. Ми вам, в свою чергу, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, трішечки привідкрили завісу гончарства. Так, щоправда, на цю тему можна говорити годинами, 100%, але хоча б 3.